Небезпечні та озброєні. Тільки ось на відміну від вуличних грабіжників є зброя. Не пістолет чи ніж, а посада та повноваження. Якщо вони вам зустрінуться на життєвому шляху, бережіться. Обдеруть як липко. Вони – це хабарники. Один такий екземпляр, за даними поліції, проживає у Житомирі. Працював він собі в одному із комунальних підприємств у Житомирській міській раді. Мав солідну посаду, був заступником директора. Втім, цього йому виявилося замало. Можливо, дружина попросила відвести її у теплі краї. Підозрюваний заглянув у свій гаманець, зрозумів, що зарплати не вистачить, тож одразу почав нишпорити по чужих гаманцях. В СБУ та прокуратурі підозрюють, що чиновник систематично отримував до 30% відкату від підприємців, натомість гарантував бути підрядником з проведення робіт на об'єктах, що перебувають на балансі комунального підприємства. Правоохоронці затримали здирника під час отримання чергової частини неправомірної вигоди у сумі 20 тисяч гривень. Попередньо оперативники спецслужби задокументували одержання посадовцям ще 40 тисяч хабара. Цей фрукт був непростий. Коли правоохоронці затримували його, знайшли цілих два посвідчення – помічника консультанта народного депутата України та уповноваженого представника Департаменту сприяння та контролю за діяльністю правоохоронних органів Міністерства юстиції. О як! Однак правоохоронці переконують, цей чоловіку не допоможе. У них карта сильніша, беззаперечні докази і свідки. Якщо у Житомирі чиновник в своїх брудних справах покладався лише на себе, то тандем із чернівців вважав, що один в полі не воїн. Чесно, коли я дізналася, за що, головне, від кого вони вимагали гроші, навіть не здивувалася. Хабарники вони такі, омріяні та чужі грошенята їм не тільки очі, а ще й совість затьмарюють. Лікар-психолог разом із прикордонником пообіцяли допомогти учаснику АТО оформити групу інвалідності за $650. Вони, напевне, забули про те, що живуть в Україні і що тут ходять гривні. Під час слідства поліцейські встановили, що учасник АТО неодноразово проходив реабілітацію у медичному закладі. В подальшому для оформлення групи інвалідності він звернувся до медичної комісії. Лікар-психолог запропонувала йому свою допомогу. Повідомила, що є людина, яка може вирішити питання та вплинути на рішення комісії. Як з'ясувалося, помічник жінки – її співмешканець, прикордонник. Довго дует хабарників не проіснував, затримали їх на гарячому, коли вони вже отримали від військового останню частину грошей – $400. Сайти СБУ чи Нацполіції останнім часом мені нагадують калейдоскоп. Пам'ятаєте, як у дитинстві? Після кожного перевороту з'являється нова картинка. Так і тут з кожним кліком мишки з'являється нова історія про чергового здирника. Тож переходжу до Закарпатської області. До чужих грошей там потягнулися руки голови сільської ради. Затримали посадовця в службовому кабінеті. Правоохоронці зафіксували і те, що він вимагав, і те, що отримав, якщо сухою мовою полісменів, неправомірну вигоду. Підозрюється у хабарності голова однієї сільрад Тячівського району. Давайте послухаємо, на чому він хотів збагатитися. $600 США попросив посадовець за розміщення об'єктів реклами. В службовому кабінеті 36-річного посадовця затримали співробітники УЗЕ в Закарпатській області Нацполіції та обласної прокуратури. Гроші, одержані у якості хабара, голова сільради встиг покласти до свого гаманця. Напевне, ці гроші вже стали для нього такими рідними, вже нагріли той гаманець. Втім, не слід забувати, що чуже довго твоїм не буде. Наступна історія із Києва. Хвороба хабарництва тут вражає багатьох. Один з хворих на цей недуг працював у Вищій раді навчального закладу. Підозрюваний у хабарності допомагав студентам навчатися. Правда, його благородство було не безкоштовним. За своє кураторство він вимагав гроші. Чоловік погорів, коли вимагав $1000, так би мовити, благодійного внеску за те, аби студент відновив своє навчання у медуніверситеті. Біля ринку Деміївський співробітники УЗЕ в місті Києві, Департаменту захисту економіки Нацполіції та прокуратури затримали члена Вищої ради ВИШУ під час одержання ним неправомірної вигоди. У затриманого вилучили $500 США – останній транш обумовленої суми. Отримані гроші він повинен був передати посадовцю медичного університету. Напевне, майбутньому лікарю він вже нічим не допоможе, бо зараз сам у скрутному положенні. Йому повідомили про підозру. Шукають ймовірних поплічників.